Це церква Зарваницької Матері Божої в Тернополі. Настоятель цього храму, отець Роман Ваврух, освячує паски для українських бійців. І Сина, і Святого Духа. Амінь. В нас, як і в кожному храмі, є спеціальна скринька, яка призначена для того, щоб туди люди, які приходять до храму, вони могли склати свої пожертви, і ці пожертви вони адресуються воїнам. Розуміємо, бачимо, знаємо ситуацію непросту зараз, що храми є зараз порожні, бо ми всіх просимо, щоб залишалися вдома. Ми, використовуючи соціальні мережі, ми, використовуючи також телефонні розмови, зв'язки із небайдужими парафіянами, контактували і просили їх, щоб вони пекли пасточки, щоб вони справді долучилися в якийсь спосіб, який можуть. І відкликнулося дуже багато людей, навіть із-за кордону, із Польщі. Далі паски вантажать в авто. Зібрані речі Христина Фетіса привезла на склад. Сьогодні волонтерка відправить на передову паски, ковбаси, сухофрукти, солодощі, каву, медикаменти, маски та антисептики. Вона розповіла, як збирала ці речі. У нас дружина священника Наталя Гук разом з отцем Романом спекли 200 пасок, посвятили їх і попакували. От гарно кожну попакували і передали для наших захисників. 50 пасок спекли Тригуба, Петро Мирославович. От вони спекли 50 пасок і теж передали для наших захисників. Сьогодні в церкві Зарваницької Божої Матері дуже теж приємно ми здивовані, бо парафіяни разом з настоятелем отцем Романом Ваврхом вони зібрали 60 от красивих таких пасочок, жіночки-парафіянки напекли їх, вони зібрали кошти і ми закупили 50 кілограмів м'ясного. Дуже багато солодощів з церкви Різдва Пресвятої Богородиці, каву, їхній такий хороший парафіянин, який живе за кордоном, долучився і передав і зефіри, і цукерки, і чай, і каву, і от яблучка. От, і оце все ми спільно зберемо по коробочках і гарно передамо нашим захисникам, щоб вони теж мали цього року трішечки свято. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.